Доброго здоров'я, шановні глядачі! Я продовжую серію випусків про українських художників, яких вкрала Росія. Іншими словами, росіяни не лише грабують музеї на окупованих територіях, вони крадуть наше мистецтво спокон віків, приписуючи його собі. Тому можливо нагадувати і повертати нам своє. Один із таких художників, якого вперто називають російським, був Дмитро Левицький. Він народився 1735 року у місті Київ. На той час це був київський полк Гетьманщина. Український живописець-портретист. Працював у модних аристократичних салонах Російської імперії. Академік Академії мистецтв. Батько його був знаменитим живописцем і гравером. В 1752 по 1755 рік він навчався у художника Олексія Антропова, який в той час приїхав у Київ. В 1758 році він дістався Петербурга, де продовжив навчання у майстерні Олексія Антропова. В 1764-му починає самостійну художню практику в Москві. У 1770 році він отримує звання академіка за парадний портрет архітектора Кокорінова. У 1771 році став керівником непопулярного тоді портретного класу в Академії мистецтв. Портрети тоді не дуже були популярні, бо їх не дуже вміли писати. Але Дмитро Левицький зробив величезний вклад в популяризацію цього жанру. А саме тому, що надзвичайно майстерно писав портрети. У 1778 році його звільняють з Академії мистецтв. Формальний привід – це хвороба очей. Хоча для викладача це не найголовніша риса, ну аби не зовсім сліпий. Але за деякими спогадами, певними причинами стали інтриги імператриці Катерини ІІ. Але у 1807 році він знову отримує запрошення повернутися викладачем до Академії мистецтв. Тоді імператором був Олександр І і продовжував там працювати до кінця свого життя. Помер він 16 квітня 1822 році у Петербурзі, де й був похований. Художник, якого вперто називають російським – Володимир Боровіковський. Він народився 4 серпня 1757 року у Миргороді. На той час це був Миргородський полк Гетьманщина. Навіть російська Вікіпедія і та пише, що «Приходить із малоросійських козаків». Навіть самі вказують, що народився у Гетьманщині. І малоросійські козаки і Гетьманщина вже мають суперечності. Тому що назва «Малоросія» почала вживатися з 18 століття. Після ліквідації козацько-гетьманської держави це була лише лівобережна Україна. І так, Володимир Боровіковський народився в становій козацькій родині Луки Івановича Боровика. Миргород був полковим містом, і більша частина населення була козаками. Його батько, брати і брати батька хоч і були козаками, але займалися ще й іконописом. У Миргороді Володимир Боровіковський жив і працював більше 30 років. У 1774 році в Миргородському полку він отримав військове знання «Значковий товариш». В обов'язки значкових товаришів входило берегти прапори та сотені корогви, а також за дорученням полковника вони могли керувати окремими військовими загонами. Кількість значкових товаришів у полку було 30-50 чоловік. А після ліквідації Запорізької Січі всі старшинські звання було скасовано у 1785 році. На той час по всій лівобережній Україні таких козаків було 403. Тобто художник Володимир Боровіковський встиг ще відслужити у Миргородському козацькому полку. В кінці 1780 року, переїхавши до Петербургу, він працював під керівництвом українського художника Дмитра Левицького. З 1795 року стає академіком. А з 1802 року – радник Академії мистецтв. В 2003 році музей «Метрополітен» в Нью-Йорку записав Івана Айвазовського як український художник. Росія ж досі вперто продовжує його називати «руський художник». Але як то кажуть, нам чужого не потрібно, але й своє не відомо. І давайте розберемо деталі. Ким же ж був Іван Айвазовський. Іван Айвазовський, справжнє ім'я якого Ованес Айвазян, народився 29 липня 1817 року в місті Феодосія, в сім'ї вірменського крамаря.
Тобто Іван Айвазовський, він же ж Ованес Айвазян, 100% вірменин, який народився в Криму. А Крим, я нагадаю, хоч він і тимчасово окупований, але це Україна. У Феодосію батьки Айвазовського приїхали з Галичини, а предки його на Галичину попали із Західної Вірменії, яка в той час входила до складу Османської імперії. Жили вони бідно, і вже в 10 років Айвазовський починає працювати в місцевій кав'ярні. Він добре грав на скрипці, добре співав та більш за все любив малювати вуглям по стінах. Цей настінний графіті помітив архітектор Яків Християнович Кох, який подарував хлопцю перші олівці і папір. Потім показав його малюнки городоначальнику Казначеєву Олександру Івановичу. Ставши губернатором, Казначеєв переїздить до Сімферополя, забирає юного художника, поселяє у свій будинок і віддає до гімназії. Пізніше Ованес поступає до Петербурзької академії мистецтв, де навчається з 1833 по 1837 рік. Вивчає морські пейзажі і відвідує клас батального живопису. Він пригадує, що на його творчість сильно вплинули роботи Карла Брюлова. З 1840 року Іван Айвазовський подорожує Європою і працює в таких містах, як Рим, Неаполь, Венеція, Париж, Лондон і Амстердам. А у 1845 році отримує запрошення від султана Османської імперії і відвідує Стамбул. Потім він ще 8 разів відвідає Стамбул, тому що султани Османської імперії залюбки замовляли в нього картини. Побувши таким собі мандрівним заробітчанином-художником, він повертається в рідну Феодосію і залишається вже там назавжди. Він будує будинок і майстерню, влаштовує виставки, а гроші з проданих картин віддає місту, щоб провели водопровід з питною водою до Феодосії. Тобто Айвазовський був ще й меценатом. Також він давав гроші на будівництво залізниці і порту. Заснував у місті художні училища, археологічний музей, а в 1880 році засновує картинну галерею, яка наразі називається на його честь. У 1844 році він отримує звання академіка Петербурзької академії мистецтв. Наприкінці свого життя він подарував місту будинок, майстерню, картини і скульптури. Айвазовський був надзвичайно продуктивним художником і залишив величезний творчий спадок. І хоч Айвазовський більшості відомий як художник-мореніст і художник батальних сцен, також у його творчому доробку є пейзажі українського степу. І от на них я хотів би звернути увагу. Тому що ці пейзажі безсумнівно абсолютно українські. За декілька годин до смерті у 1900 році він працював над картиною «Вибух турецького корабля». А напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, Іван Айвазовський – російський, український чи вірменський художник? Спостерігаючи за негативною тенденцією, як ведуть себе окупанти на окупованих українських територіях і як вони грабують музеї, трішки хвилююся, чи не пограбують музей Айвазовського росіяни, відступаючи з Криму. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, дизлайк. Обов'язково коментуйте і окремо буду вдячний за підписку. Усім гарного дня!